а це не депутатів. Ну, Бог же ж не хоче, щоб були просто прості люди. Пам'ять золотої рибки. Подивіться на суть того, чого навчав Ісус. Нам потрібно перестати думати російськими шорами. Чи є гріхом нелегально виїжджати за кордон, щоб уникнути мобілізації? Зрозуміло, що йти добровольцем воювати – це однозначно гідний вчинок з погляду християнства, оскільки це жертва своїм комфортом, здоров'ям чи навіть життям заради життя інших. А от не бажати в цьому брати участь, навіть коли держава цього вимагає – це гріх. Оскільки так людина відмовляється ставати на захист життя і свободи свого народу, чи це просто нейтральний вчинок? Нейтральних вчинків не існує. Бо в такому разі людина береже своє життя, дбає про те, щоб його діти зростали поруч з батьками у безпеці і так далі. І чи взагалі Господь сприймає нас у контексті нашої національної приналежності? Остання фраза заслуговує окремої відповіді взагалі, але давайте по черзі. Ми маємо з вами масу ілюстрацій. Це і пробивання вантажівкою десь там на Закарпатті, десь там в Румунію чи в Угорщину хтось там поїхав, пробивши кордон взагалі, перетнувши кордон. Це і побиття ТЦКшниками водіїв і лікарів швидкої в Одесі. Абсолютно жахлива річ. З будь-якої сторони, як не підійде і як не подивися. Тобто нюансів маса. Я їх розглядати не буду. Я тільки скажу про те, що зараз в суспільстві кипить. Градус напруги є просто величезним. Є просто гігантським. І ця тема є темою номер один для дуже-дуже-дуже-дуже багатьох людей. Я цей ефір веду не з окопа, тому прошу не сприймати моєї відповіді як відповіді військового, бо я не військовий, я військово-зобов'язаний, як і багато хто з вас. Натомість, це не означає, що я не повинен мати власної думки. Чи ви не повинні мати свої власної думки, якщо не сидите в окопі? Хоча я знаю, є багато людей, які дивляться нас з передової, і на молитвах наших беруть участь так само люди з передової, знаю дуже багатьох. Отож, річ перша, дорогі друзі. Мені здається, що за останній час в нашому суспільстві дуже багато людей перестали бачити ворога в московитах, які нас вбивають, гвалтують, грабують. І дуже швидко ми забулися те, що робилося в Бучі, в Ірпіні, в Орзелі. Дуже швидко ми забулися, що московити виробляли. І дуже швидко ми забулися за тих людей, які зараз знаходяться під окупацією, яких зараз грабують, гвалтують, вбивають і катують. Якось ми забулися. Тобто їхні проблеми – це їхні проблеми, а наші проблеми – це наші проблеми. І це не зовсім добре. Тому що мені зараз здається, що от зараз, конкретно в червні 24-го року, дуже велика частина українського суспільства ворога бачить не у московитах, які, наприклад, бомбардують наші міста, наші електростанції, а бачать, ну, наприклад, ДТЕК, який вимикає світло. Тобто поганими є не росіяни, які нас бомбардують, а поганими є ті, хто нам вимикають світло. От там собаки світло вимкнули. Не було чим зайнятися, взяли і вимкнули. Так, хто хоче говорити на економічні теми, то, будь ласка, знаходьте собі там економічних фахівців, не блогерів, боронь Боже вас, дивитися когось такого, хто там знається на всьому, там, на Ємені, на Судані, на всіх абсолютно питаннях цього світу. Я тільки хочу підкреслити, що люди перестали бачити проблему, в суті проблеми. Тобто не росіяни є ворогом, а українці є ворогом. Не росіяни є ворогом, які гвалтують, вбивають, розстрілюють, а ТЦК є проблемою. Я не відбілюю ТЦК. Я навіть не знаю, як пояснювати їхні вчинки, от хоча б той самий одеський. Хай це вони цим займаються. Це я не розумію, як це взагалі, чому це відбувається. Ще інакше. Я би хотів, щоб ми з вами, я про це з вами неодноразово говорив і неодноразово про це відповідав. Дорогі друзі, нам потрібно перестати думати про країну російськими шорами. Ми повинні почати думати як українці, як вільні люди, а не як росіяни, раби. Раб, він думає про те, що от країна, і вона що мені дала, що мені не дала. Це людина з рабським мисленням.
Вільна людина думає, я – це Україна. Я – це Україна. Я формую Україну тим, що я роблю. Я можу зробити те, я можу зробити те, я можу зробити те. Я роблю те, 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 те і те. Тому, думаючи про країну, не потрібно думати про, не знаю, президента, ну, сьогодні один, завтра буде інший. Верховну Раду, хоча, от теж дуже цікавий фокус, багато людей хотіли обрати, ну, на останнє скликання, обрати простих людей, ну, не професіоналів, не політиків, а щоб були просто прості люди. А зараз ці самі прості люди, які обирали простих людей, цих простих людей, які вже стали депутатами, люто ненавидять. Пам'ять золотої рибки. Дві секунди людина пам'ятає, а третю вже не пам'ятає. Ну і це надзвичайно сумно, тому що тут бракує якогось ширшого погляду абсолютно. Стосовно того, що ви пишете, чи гріхом є. Якщо вас цікавить, гріх чи не гріх, ну подивіться на суть того, чого навчав Ісус. А Ісус, коли навчав, він дуже велику частину свого навчання присвятив саме тому, що не говорив тільки про відносини «я і Бог», а він говорив також про відносини «я і мій ближній». Ну, згадайте притчу про бідняка і Лазаря, згадайте притчу про милосердного самарянина, згадайте дуже багато чого, чого навчав Ісус. І ви побачите, що для Ісуса було дуже важливим не тільки те, як я ставлюся до Бога, ви тут апелюєте до Нього, але як я ставлюся до свого ближнього. І в цій нашій теперішній ситуації це моє ставлення не тільки до Бога, але також до того, що Він мені дав, мою країну, мою землю, мою мову. І тому тут апелювати до Бога і казати, що ну Бог же ж не хоче, і там намагатися до цього там добудувати якусь теологію. Ох, ні, воно так не пасує, воно так точно не підходить. Відповідаючи вам на це питання, чи можна нелегально виїжджати за кордон, там, не знаю, перепливати Тису, чи там гори переходити, не знаю, що мається на увазі, то я вам скажу так: уявіть собі, що ви це питаєтеся не у мене, а ви це питаєтеся, наприклад, в рідних. Військових, які вже понад 2 роки в окопах. Уявіть собі, що ви це питаєтеся в рідних, які своїх рідних не бачили вже дуже тривалий час. А якщо бачили, то це було буквально лише кілька днів. І тепер у мене є питання. Питання, яке є основою всенародного обурення для дуже багатьох людей, ворог в різноманітних ІПСО цим дуже вдало, вміло маніпулює і користується, це те, що о, а чого одні воюють, а інші не воюють, а от сини депутатів. І без сенсу вже навіть пояснювати дуже часто людям, що є дуже багато депутатів, які воювали, які воюють. Люди, які є суспільно відомими, загинув Микола Коханівський, якщо ви його знали. Це був саме той перший чоловік, який збивав пам'ятник Леніна, ще в якомусь, я вже навіть не пам'ятаю, чи то 7-му, чи то 2008-му, 10-му році. Ну, словом, це ще тоді ще його не знімали. До 13-го року ще було трохи часу. І ось тепер ця людина загинула. І про таких людей, ну, знають одиниці. Але ось цей наратив про те, що о, хай сини депутатів воюють. Дорогі друзі, не думайте про це. Подумайте от саме про те, що в людей, в багатьох, можливо, і в вас, є ось цей запит. Чому одні воюють, а інші не воюють? І тепер в мене питання до автора чи авторки цього питання. А от як ви будете відповідати, от, наприклад, от подивіться в очі тим жінкам, які вже 2 роки не бачили своїх чоловіків. Дітям подивіться, які вже підросли без своїх татів або й мамів. І що ви їм скажете? Ну, не мені, їм. Розкажете їм щось про теологію, про те, а чи Бог там, що ви там писали, свободи свого народу, чи Бог цього вимагає. От ви їм що скажете цим людям? Ви їм скажете, що ваші чоловіки – це щось одне, вони є гірші, а мій чоловік є чимось кращим, кимось кращим. Уявіть собі, що ви їм це кажете. Бо фактично в цьому питанні ви цього не формулюєте словесно, але ви це кажете. Як тоді? Тепер стосовно цього останнього, я сказав, що це окремо потребує відповіді. І чи взагалі Господь сприймає нас в контексті нашої національної приналежності? Дорогі друзі, Господь Бог нас по-різному сприймає. Якщо Господь Бог дає нам жити в нашій країні, то у Господа Бога був певен план. Я думаю, що минуть роки, століття, і колись наші нащадки скажуть, що ось, завдяки тому, що наші мужні предки відстояли, залежність життя
право бути людиною, право бути українцем, то ми зараз з вами живі. Миру всім щиро бажаю.